Розуміємо, чи правильно ми йдемо. До речі, дивіться. Справжні джунглі, я ще тут не була. Коротше, з гідом насправді величезний прикол виходить, тому що я запитала свого гіда, але йому пофігу, і він сказав, що погано орієнтуюся, тим паче в джунглях, де немає зв'язку і немає нічого. Дуже-дуже себе погано почуваю. Ще й висадили мене, типу, не біля мого хостелу, а я взагалі не знаю, де я знаходжуся. Коротше, що? Прикол року. Вже 2 тижні сиджу в Куско, намагаюся купити собі квиток до Мачу-Пікчу. По місту купа агенцій, які продають квитки. Є сайт, на сайті квитків немає. Але логічно, якщо тебе кличуть придбати тур на Мачу-Пікчу, то квиток має бути. Ні. Мені друзі сказали, дізнавайся подробиці. Квитків немає. Ти їдеш до Мачу-Пікчу, походиш навколо, але ти не зайдеш, тому що квитків немає. Я просто в шоці. Якщо хтось колись захоче сюди поїхати, потрібно бронювати квиток за 2-3 місяці. Тому що інакше ти не потрапиш. Усім привіт! Здається, знайшла варіант, як потрапити на Мачу-Пікчу. Зараз у мене 6 ранку, я чекаю автобус та буду їхати до Агуаскалієнте. Агуаскалієнте – це типу місце, яке знаходиться у підножжі Мачу-Пікчу. І кажуть, що можна приїхати туди, стати в чергу і напряму купити квиток. Тому що, якби я приїхала в Перу, я маю побачити Мачу-Пікчу. Справа в тому, що потрібно спочатку 6 годин їхати на автобусі і потім 4-5 годин хайкінгу, тобто пішки підніматися в гори. Сподіваюся, що я зможу це зробити. Виживу і повернуся до вас, тож не перемикайте, слідкуйте, буде цікаво. Насправді, я навіть уявити не могла, наскільки дорога до одного з 7 див світу може виявитися складною. І справа не тільки в шляху до Мачу-Пікчу, а взагалі в організації всього. Коротше, ми приїхали на першу нашу зупинку, і мені це неймовірно нагадує наші українські Карпати, тому що та сама атмосфера, такі самі кафешки, стільки ж людей, знаєте, типу бабуся з дідусем, які там намагаються якусь їжу місцеву продати. Ну, прикольно, мені дуже подобається. І ще суть в тому, що якщо раніше Мачу-Пікчу це було щось закрите, туди майже неможливо було попасти, то зараз тут забагато туристів і туди неможливо купити квиток. Я сподіваюся, що мені пощастить, тому що на сайті квиток купити вже неможливо, в туроператорів купити квитки неможливо, але щодня, типу, government, господи, місцева влада, скажімо так, продає додаткові квитки, щоб туристи могли поїхати і подивитися на Мачу-Пікчу. Я сподіваюся, що я зможу їх купити. Їх треба купувати вже в Агуаскалієнте, про яке я вам казала, тому що по факту ти купив і ти маєш піти в цей самий день. Їх не можна купити наперед. Взагалі ніяк. Коротше, прикол року. От ми приїхали в цю столову, нарешті наш автобус стоїть. Все мало бути класно, я сподівалася нарешті. Тут нас мав зустріти гайд, який мав говорити англійською мовою, який мав нас привезти до іншого міста, яке знаходиться у підножі Мачу-Пікчу. І нікого немає. І ніхто не говорить англійською. Я на своїй карявій ломаній французькій щось поговорила. Дізналася, що треба підійматися наверх і будемо там щось вирішувати. Але прикол в тому, що я заплатила навіть за хостел вже. І я, не знаю, що мені робити. Здається, буде весело. Що робити, коли у вас немає гіду, а ви витратили купу часу, сил та грошей на те, щоб добратися до квитка, який загублений десь у горах? Звичайно, йти самим. Зараз приїхала до маленького містечка. Будемо їсти, а після цього підійматися кудись. Я так розумію, ось туди. 4 чи 5 годин хайкінгу буде. Прикол в тому, ми не розуміємо, чи правильно ми йдемо. До речі, дивіться. Справжні джунглі, я ще тут не була.
Я дуже сподіваюся, що ми йдемо правильно, тому що дорога дуже нелегка. Але, блін, я сподіваюся, воно того варте, і я зможу придбати квиток. Бо інакше я прокляну цей Еквадор, ну чесно. Коротше, там звідти йшли. Там велика була дорога. Можна було взяти квиток типу на потяг, але він через 5 годин, а йти 2. Тому вирішили, що треба йти. Якась домівка, хто тут живе. Всі говорять іспанською, трохи французькою, нічого не зрозуміло. Тому доводиться вгадувати. Ось це дерево з кавою. Ось тут ми знайшли одне зернятко. verdad se come, es dulce. What? You can eat it is sweet. It's sweet? Oh, so like candy. Ya dentro. Oh! Люди кажуть, що вон тут Аргентина, Італія, Іспанія, Франція, Нова Зеландія, Швейцарія. Коротше, вони тут всі зібралися. Ой, зараз телефон ще впущу. Я вам хочу сказати, ну так що трясеться, ось така стежечка. І я думала, що ну, типу, це ж міст, воно має бути окей. Ні, бляха, воно не окей. Вон там всі, бо я втекла, бо мені страшно. Хотіла сказати, от стає потяг, і для місцевих він коштує 5 солей перуанських, це типу 50 гривень. А якщо ти не перуанець, то це коштує 40 баксів. Тому я йду. Іти 2 години. Ну нічого, зато трошки зекономимо. Зі мною йде велика група, буде цікаво. Коротше, знаходжуся зараз в Агуаскалієнтес і будемо йти купувати квиток, щоб піднятися нагору на Мачу-Пікчу. Тому що вчора, як ви знаєте, в останній момент вже забігли та купили квитки, їх не було. Реально, 7 вечора, ми думали, що це вже нереально, але ми забрали останні квитки. І у нас підйом буде о 9 ранку. Це трохи пізно, тому що всі кажуть, іти туди о 6, 7, але це краще, ніж нічого, правильно? Тому все вам покажу, буде дуже круто. І, до речі, дивіться, схоже на український прапор, я просто не можу повірити. Це 2 кофти, але коли я йшла, я була максимально переконана в тому, що це український прапор. І дивіться, коротше, на місто. Ну, дуже прикольно. Я не знаю, для мене це як просто якийсь Гаррі Поттер, якийсь фільм. От. Тому залишайтесь на зв'язку, все вам розповім, все вам покажу. Агуаскалієнтес – це поселення, яке утворилося у 1901 році кількома родинами фермерів. У кінці 20-х років воно було перероблено у зв'язку з будуванням залізничних колій у табір для робітників залізничної дороги. Такий табір проіснував до закінчення будівництва у 1931 році. Коротше, зараз нарешті йдемо на автобус, щоб сісти та поїхати до Мачу-Пікчу. Так, знову автобус. І щоб ви розуміли, зараз буде один, а потім буде ще інший автобус. І тільки після цього буде Мачу-Пікчу. Але, блін, дуже круто. І черга величезна. Тут і переді мною, ну там просто якась... Не знаю, наче на Ейфелеву вежу просто йдеш. От.
Відразу після відкриття Мачу-Пікчу для вільного відвідування стало актуальним питання про створення шляху до нього, щоб забезпечити доступ археологів та туристів. І це виявилося дуже непростим завданням через складну гірську місцевість. Було прийнято рішення про будівництво залізничної лінії, яка з'єднувала Мачу-Пікчу з містами Санта-Тереса та Агуаскальєнтес, в якому я, власне, зупинилася. Ця лінія була завершена в 1931 році, і це значно спростило доступ до Мачу-Пікчу. Все, приїхали на місце. Ось там же вхід. Зараз чекаємо на гіда, тому що без гіда нас не пустять. Та йдемо на. Коротше, з гідом насправді величезний прикол виходить, тому що я запитала свого гіда, але йому пофігу, і він сказав, типу, ти йдеш о 7 ранку, і неважливо, що немає квитків. Типу, я не могла з ним піти. Я пішла з іншими людьми, з моїми знайомими, з якими ми познайомилися. І їх гід, він типу розмовляє тільки іспанською, він каже мені, типу, плати, а я кажу, чого я маю платити, якщо я тебе навіть не розумію. Типу, я йду з друзями, я тебе навіть не розумію. А він мені каже, типу, там 20 баксів заплати мені. Коротше, капець. Типу, я маю тепер платити двічі. Легенда стверджує, що Мачу-Пікчу було збудовано на вершині гір Анд, на місці, де бек сонця Інки представив імператору Пачакутеку місце для створення найкрасивішого міста імперії. Імператор віддав цей дар великого бога Інти та використовував Мачу-Пікчу як свою резиденцію та місце для релігійних обрядів. Коротше, не знаю, як воно буде, але ми зайшли. Виглядає дуже прикольно, коротше. От. Буду все знімати. Якщо щось буду розуміти, то буду розповідати. Віддалена географічна розташованість в гірських джунглях також сприяла відсутності на карті для іспанських завойовників. У результаті цього Мачу-Пікчу залишилося прихованим від світу і забутим аж до 20-го століття, коли американський археолог Гірам Бінгем випадково відкрив його в 1911 році. Коротше, найбільший прикол Мачу-Пікчу в тому, що це реальне місто, яке існувало, і іспанці взагалі дуже хотіли його знайти, бо була легенда про це. Але іспанці знайшли Куско, а в Куско ніхто не говорив про те, що існує ось це місто, і 350 років вони зберігали цю таємницю. Типу, протягом 350 років ніхто не знав про існування цього міста. Однак і досі це місце має якусь неймовірну енергетику, де відбувається щось незвичне. Наприклад, прямо зараз. Коротше, тільки що пропозицію дівчині зробили тут. Прикиньте? Тільки що він став, коротше, на коліна та зробив пропозицію. Це місто було настільки реальним, що ось тут є один єдиний вхід, і після цього ти заходиш на вулиці, на сквери, тут були сади, тут були університети, от будівлі ми можемо їх побачити. І вплоть до 1902 року люди жили тут. Ну, типу, це дуже круто. Трошки більше, ніж 100 років тому люди жили прямо тут. А зараз ми дивимося на це, і це одне з 7 чудес світу. От, власне, зараз я вже йду по вулиці, де колись гуляли інки, потім гуляли місцеві плем'я. Ось так виглядають камені. Нічого не змінилося, це все як було, так і залишилося. Інкські архітектори створили детальні плани для Мачу-Пікчу, включаючи будівлі, алеї, тераси, систему водопостачання та інші інфраструктурні об'єкти. Вони врахували як естетичні, так і функціональні аспекти. Більшість робіт, до речі, виконували власноруч інкські селяни та ремісники. Вони працювали в колективному порядку і віддавали частину свого часу для обслуговування інкської держави. Інки вирізали граніт, андезит та інші місцеві види каменю, а потім обробляли їх так, щоб вони точно влізали один в одного без потреби в цементі або вставок поміж собою. То як інки приперлися до цього каміння, щоб побудувати будівлі? Вони не використовували лошадей, альпака та лама може взяти максимум 40 кг. То як це все створилося? Коротше, зробили дослідження, і цим камінням вже більше ніж 250 мільйонів років. Тобто, інки сюди не приносили це каміння, воно було тут була скала. І прийшли висновку, що інки, вони просто прийшли сюди, а тут був землетрус. І утворилося ось таке каміння, і вони нічого не приносили. Вони просто почали будувати з того каміння, яке тут утворилося. Однак зростання кількості туристів, які відвідують Мачу-Пікчу, призвело до загрози знищення цього місця.
велика кількість відвідувачів може призвести до пошкодження структур і навколишнього середовища. А щоб ви розуміли, на день Мачу-Пікчу відвідує більше ніж 1000 туристів. І це тільки туристи, незважаючи на те, що також можна купити додатковий квиток, а ще й обслуговуючий персонал. Тому я думаю, це досить реально, що зовсім скоро Мачу-Пікчу не буде виглядати таким, як я його побачила. Коротше, до того, як сюди прийшли іспанці, ніхто не використовував лошадей. Взагалі всі ходили пішки. І я зараз уявляю, яку дорогу ми проїхали на автобусі. І для того, я не знаю, щоб її пройти, ну це години-дві мінімум потрібно. І це реально важко, тому що воно постійно ось так. Ось так. До приходу іспанців вони використовували альпак та лам. Але там є обмеження по вазі, це 40 кг. Тому, звичайно, вони ходили пішки. Існує така історія. Якщо ви вирушите на Мачу-Пікчу рано вранці до сходження сонця, то ви побачите, що сонце виглядає як обличчя Інти, богині сонця. Ось це каміння, яке тут стоїть, його залишили спеціально, для туристів, І йому зробили аналіз, і ось цей камінь, йому більше ніж 250 мільйонів років. Так, ось це каміння, все інше, що я казала, воно теж, приблизно такого віку. Але ось цей камінь, його залишили, бо він найстарший взагалі, і він єдиний цілий залишився, бо з іншого щось побудували вже. Багато з нас хто чув, що Мачу-Пікчу – це золоте місто, Ельдорадо, я не знаю, там золото всюди. По факту ні. Чого його так назвали, бо дивіться, вони використовували жовтий клей. І коли ти дійсно підходив до нього, то здавалося, що це золото. По факту це було каміння з жовтим клеєм. І ось я б не була осею, якби вона не загубилася у джунглях. Коротше, це прикол року. Я трохи провтикалася часом. І тепер мені потрібно за 2 години пройти шлях, який зазвичай займає 3 години. Ще я одна в джунглях. Я не знаю, як я так провтикала, але, бачите, йду біля колії, не звертаю, не зрізаю, тому що я реально погано орієнтуюся. Тим паче в джунглях, де немає зв'язку і немає нічого. Тільки що зустріла знайомих, до речі, біля водоспаду. І вони мені сказали, слухай, це цілком реально, ти пройдеш. Я кажу, а чого тоді я остання? А вони мені кажуть, а у котрий твій автобус? Кажу, о 2-й? Вони такі, ні, наш о 3-й. Круто, блін. Тому буду бігти. Я сподіваюся, що я дійду, тому що, щоб ви розуміли, місце, куди я йду, ти не можеш там зупинитися, там нічого немає, це просто автобусна зупинка. І, де там спати? Там немає де спати, тобі потрібно буде йти назад. Тобто ще 3 години назад. І завтра мені потрібно буде знову туди йти, а ще мені потрібно буде заплатити за житло там і за новий автобус, тому що я вже заплатила за автобус. Коротше, біжу, просто не можу, як біжу. Їдемо. О, все ще перевіряю. Gai, sì, sì. Gai, aspetta. Quello che te lo metto dentro? Travis! Travis! Travis. Hola! Yes. Pietro! Presente! Народ, це просто жесть. Мене дуже сильно вкачало, просто нереально. Дуже-дуже себе погано почуваю. Ще й висадили мене, не біля мого хостелу, а я взагалі не знаю, де я знаходжуся. І не розумію, що відбувається. У мене такого ще в житті не було. Зараз буду щось розбиратися і щось шукати. Мачу-Пікчу дивує своїми краєвидами. В оточенні усіх цих величних споруд ти відчуваєш себе просто якоюсь маленькою мурашкою. Але ж яке воно гарне, чаруюче.